Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу поліції у період послаблення карантину. З нами заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимир Богоніс. Володимир Богоніс – заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Освіта – Львівський національний університет імені Івана Франка. За фахом – юрист. Перший керівник патрульної поліції Дніпра. Одружений, виховує доньку. Хобі – рибалка. Пане Володимире, в чергове ради вітати вас у нашій студії. Вітаю. Власне, перше питання. Які особливості роботи поліції у період саме послаблення карантину? Оскільки, як відомо, з першого числа цього місяця Дніпро фактично знаходиться у так званій зеленій зоні. От як працює поліція? Насправді, це трошечки полегшило роботу поліції, оскільки з нас, скажімо так, зняли обов'язок проводити рейдові перевірки нічних закладів, ресторанів, щодо яких було обмеження з 23 годин заборона роботи. Оскільки тепер такої заборони немає, то і потреби в тих рейдових групах також немає. Відповідно, ми працюємо, скажімо так, як до такої заборони. До такої заборони у нас, в принципі, обмеження, які були такі, і залишилися. Перш за все, це знаходження в громадських спорудах, саме спорудах, а не місцях громадських, заборонено без масок або засобів індивідуального захисту, в тому числі виготовлених самостійно. За цим поліція, звичайно, слідкує. Що відноситься до громадських споруд? Це є і магазини, це є і лікарні, школи, і, звичайно, це громадський транспорт. Тому, що стосується громадського транспорту, також поліція безпосередньо слідкує за тим, щоб дотримувалися саме карантинних обмежень. Там конкретні обмеження наступні. Всі пасажири мають бути в засобах індивідуального захисту, тобто масках або респіраторах, які закривають і ніс, і рот. А також місця повинні бути виключно сидячі. Стоячих місць не має бути. Якщо такі порушення є, звичайно, поліція буде реагувати. Так, от ви, власне, згадали, що ці послаблення були введені. Це, я так розумію, і обласна комісія, і постанова Кабінету міністрів. Так, перш за все, це постанова Кабінету міністрів, а вже обласна комісія, враховуючи зміни в законодавстві, також прийняла своє рішення і певні обмеження зняла і залишила ті обмеження, які стосуються зеленої зони. Так, а власне, чи готова поліція до переходу, скажімо, в там у нас скільки, чотири? Жовта, оранжева. Так, помаранчева або оранжева, да? Жовта, червона. От чи готова, чи проводились, можливо, я не знаю, якісь консультації із владою, там, всередині поліції стосовно того, що, ну, все-таки епідемія, вона не передбачувана? Ну, зрозумійте, що у нас в Україні є абсолютно всі зони і всіх кольорів. Тому ми проводимо наради, і вони стосуються абсолютно всієї України, тому нам роз'яснюють положення законодавства і вимоги до роботи поліції фактично по всім зонам. Буквально в суботу був відеоселектор з керівником патрульної поліції, а саме заступником начальника поліції України, а це Олександр Юрійович Фецевич. І він фактично, як кажуть, на пальцях, як для народу Сєвєра, його любима фраза, але дійсно детально пояснив, розтлумачив. Я думаю, що всі, хто були на тій нараді, на відеоселекторі нараді, зрозуміли і мають чітке розуміння різниці тих зон і дій поліції в цих зонах. Звичайно, сама така червона, і там найбільше обмеження, і там змушують місцеву владу також приймати на місцевому рівні досить серйозні обмеження. Не вся влада на це йде місцево, тим більше напередодні виборів, не хочуть там електорат засмучувати, але якраз тут поліція має бути чітко реагувати і, незважаючи, чи прийняла місцеве рішення, чи не прийняла,
ми маємо притягувати до відповідальності саме юридичних осіб, від яких залежить виконання цих норм законодавства. Тому для нас, як для Дніпропетровської поліції, зелена зона – це такий теж маркер і показник. Ми розуміємо чітко, що потрібно робити для того, щоб не перейти там в ту саму жовту зону. Тому, якщо тільки ми бачимо... А якщо можна конкретика, да, от що треба робити? Ви сказали, що начальник патрульної поліції України сказав по пунктах. От якщо можна 2-3 тези, я думаю, нашим глядачам це буде цікаво. Перш за все, для того, щоб не перейти в жовту зону, в нас має не збільшувати кількість захворюваних, в нас не має збільшуватися кількість ліжкомісць, не має заповнитися до 50%. Ну і, звичайно, у нас має бути тестування проведене, ну, не від поліції це залежить. Але якщо ми бачимо захворівших осіб, то поліція разом з лабораторним центром мають повноваження дуже швидко встановлювати контактних осіб і від оперативності встановлення контактних осіб і ізоляції тих осіб якраз залежить дальше розповсюдження цієї хвороби. Другий момент – це те, що діє і в зелених, і в любих зонах. Це програма «Дії дома» саме для тих, хто приїхав за кордону з відпочинку або не з відпочинку, але за кордону. Вони мають пройти 14-денний карантин або там самоізоляцію, або мають здати певні аналізи, отримати позитивну чи негативну відповідь щодо тих аналізів і вже далі відповідно до цього приймати рішення. Якщо позитивний, знайшли коронавірус, то або госпіталізація, або самоізоляція повна до повного вилікування. А якщо людина здорова, то, звичайно, вона живе звичайним в своєму ритмі життя. І тут дуже важливий момент щодо порушення цих повідомлень про порушення дій вдома. Ми маємо реагувати досить ефективно, досить швидко. Це якраз з патрульною поліцією обговорили нашої області, що на такі виїзди ми маємо не нехтувати і їх відпрацьовувати першочергово, як досить важливі. Тобто, якщо тільки поступає меседжер, що людина покинула зону своєї обсервації, ми будемо реагувати і будемо притягувати до відповідальності таких людей, які порушують. Це кримінальна чи адміністративна? Це адміністративна відповідальність, це від 17 до 34. Так. І є третій момент, який, в принципі, законодавчо не врегульований, але ми на місці, на рівні обласному, домовилися з лабораторією і з лікарями обласними, про яку колізію. Наприклад, людина прилетіла, не здала на кордоні аналізи, приїхала додому, не хоче 14 днів знаходитись в самоізоляції, вона хоче здати аналіз, щоб швидше вийти з самоізоляції. Має на це право. Потім вона їде, здає такий аналіз, потім виявляється, що вона хвора. І тепер питання. Вона покинула самоізоляцію, вона поки доїхала, контактувала з іншими людьми. І тут теж десь було прийнято на місцевому рівні рішення таке негласне, що ті люди, які хочуть, вони повідомляють і безпосередньо виїзні групи до них приїжджають і в них роблять забір вдома. Тобто така можливість є, люди залишають заявки через гарячу лінію, навіть через поліцію. Любим способом ми стараємося, щоб людина мінімально контактувала з іншими громадянами, якщо як така, що можливо заражена. Хочу сказати зони ризику. Я хочу озвучити, звичайно, це буде антиреклама, але ви маєте це знати. Чорногорія. У нас є 3 випадки людей, які приїхали з Чорногорії і мають захворювання на ковід. У нас є захворювання, один випадок з Єгипту, у нас є США, у нас є Росія багато. Росія через Білорусь, мабуть, заїжджає? Не знаю, чесно, не знаю, яким чином. А чому? Вони через спокійно, через Чернігів, через Харків заїжджають. У нас не закриті кордони, тому що є автомобільний транспорт, там авіасполучення, железнодорожне, воно відсутнє. Але автосполучення, воно абсолютно працююче, діюче, і люди активно їздять. Тому що все-таки є якісь певні і родинні, і дружні зв'язки. Незважаючи на ту ситуацію, яка вже 6 років. Так, хоча Росія ворог, очевидно. Тому, тим не менше, є люди, і люди спілкуються між собою, і мають певні зв'язки, і вони ними користуються. І теж є факти, які люди приїхали з Росії і мають захворювання на ковід. Тому це такий третій важливий фактор, на який ми впливаємо, ми стараємося
скажімо так, зробити правильно, мінімізувати кількість контактів щодо тих людей, які захворіли, швиденько виявляти контактерів вже захворілих. Це дуже оперативно робиться разом з лабораторним центром і представниками їх в районах і на місцях. Скажу так, вдається, в нас великого спалаху немає, було у нас там 30-32, зараз йде вже на зменшення. Ми розуміємо декілька джерел, які були, ну, але вони, скажімо так, локалізовані. Так, ну, інколи виникають, от як ситуація з храмом, з Преображенським нашим собором, чи там інші були, да, коли такий різкий ріст в якийсь конкретний день, да, як ви кажете, до 30, а так загалом по 15, у нас, здається, у місті. Так, так. Так, пане Володимире, хотів вас ще спитати, стосовно, ви так трошки згадали про масові зібрання. Чи є якісь обмеження, чи як контролює поліція взагалі спілкування людей, можливо, там дистанцію якусь соціальну? Ну, до масових зібрань, в принципі, нічого не змінилося. Вимога така, як і була, це збиратися, як заборонено, виключно, як дозволено. Тобто, насправді, ми не маємо права заборонити, незважаючи навіть на певні наші законопроекти, які забороняють масові зібрання, але треба розуміти, що є міжнародні зобов'язання і стаття 11 Конвенції прав людини, підписаної Організацією Об'єднаних Націй, а Україна як засновник Організації Об'єднаних Націй, вона, звичайно, ратифікувала цю конвенцію, вона якраз забороняє будь-які заборони. Є рекомендація щодо зібрання. Рекомендація наступна – 5 квадратних метрів на людину і дистанція 1,5 метри. Звичайно, що поліція завжди на всіх мирних зібраннях рекомендує цю дистанцію дотримуватися. І, ну, чи це завжди, чи це вдається, скажімо так, не завжди, тому що люди, звичайно, як тільки починає поліцейський спілкуватися, підходять, хочуть все почути, хочуть зразу бути першими, хто це все почує. З ваших слів виходить, що поліція навіть десь провокує. Ну, на жаль, так. Але є в нас поліція діалогу, і через них ми стараємося доносити до людей. Я вам хочу сказати, що якраз в тому факторі, що доносимо, і люди нас чують, в нас за останні там півроку якихось великих масових зібрань не було. Навіть ті, які були, вони були досить такі, ну, небагатолюдні, з дотриманням певних норм, з тим, що поліцейських чули, і, ну, може, там ніхто там рулетку не виміряв 1,5 метри, але старалася дистанцію тримати. Так, ну, загалом це, в першу чергу, наскільки я знаю, політичні були такі там мітинги, якісь моменти, так. Ну, можна сказати, що і політичні. Так, пане Володимире, ви ще згадали стосовно громадського транспорту, що, в принципі, там люди, і водії, і пасажири мають дотримуватися і масочного режиму, і сидячі виключно місця, але от ми по місту бачимо, що фактично це от не дотримується. Там і це і лоцмани, особливо це, якщо брати там спринт, вони взагалі забиті. Я можу з особистого досвіду сказати, от вперше, коли я їхав в автобусі без маски був лише водій. Це обласне було сполучення. І, в принципі, там люди взяли приклад з водія, познімали деякі маски. От на практиці, як це відбувається? Стоїть патруль, да, зупиняє і штрафує водія, чи як? Чи заходять до самого салону? Відповідальність тепер несе уже не водій, не громадяни, а юридична особа. Тобто власник цього автоперевізника, і саме на нього складається адміністративний матеріал. І там уже штраф від 34 до 170 тисяч. Тому складаються такі адмінматеріали. Нас на юридичних осіб складено вже близько 100 адміністративних матеріалів. А це за який період? Почнеш це за весь карантин, період, так. Тому що раніше, на початку карантину, юридичних осіб ми майже не притягували до відповідальності, не було відповідальності юридичних осіб. В основному це була відповідальність фізичних осіб, людей, які не носили маски, водіїв, які не дотримувалися масочного режиму або порушували певні норми щодо обмежень. От, продавці на ринку, які теж не дотримувалися карантинних заходів, вони всі несли відповідальність. Зараз ні продавці, ні водії такої відповідальності, навіть ні громадяни не несуть. Навіть якщо в магазин ви зайдете без маски, то на вас відповідальності не буде. Але треба розуміти, що буде відповідальність на власнику цього магазину, на адміністратора, на власнику цього магазину. Тому, якщо магазин вам відмовить в продажі товару, тому що ви без маски, вони абсолютно праві, вони мають на це право. І, як правило, коли ви заходите в магазин, ви бачите повідомлення,
Ну, ми би хотіли, щоб і на всіх транспортних засобах були такі теж повідомлення і роз'яснення. І тому, якщо вам водій відмовить в посадці, коли ви без маски, він також на це має абсолютне право. Ну, зрозуміло, що кількість людей, яка їздила кожен день на роботу, вони завжди там брали стоячих, це очевидно. Кількість не змінилася людей. Наоборот, можливо, з певними карантинними обмеженнями в світі і в Європі багато людей вернулося, які мали можливість заробляти кошти так. За кордоном, вернулося сюди, додому, і тут проживають, тут в даний момент знаходяться. Також певну якусь активність проводять, десь треба і заробляти, десь треба якусь свої питання соціальні вирішувати, і вони користуються громадським транспортом. Кількість автомобілів від того не виросла. Тому ми розуміємо, що тут є порушення, ми, звичайно, реагуємо, там, притягуємо до відповідальності. Ну, сказати, що ми там масово, напевно, на себе викличемо дуже великий негатив. Так, репресії тому, не проводить. Тому треба розуміти, що законодавець дав право таке до відповідальності притягувати не тільки поліції, а й Держпродспоживслужбі, а також місцевим органам самоврядування, відповідним комунальним підприємствам, наділеним таким правом. І насправді, якщо б була політична воля органів місцевого самоврядування, вони б могли навести в тому сенсі порядок, тому що кількість реагувань поліції на кримінальні виклики, вона дуже величезна. І кожну маршрутку зупинити, повірте, це фізично неможливо. Тому, ну, мабуть, нема такої потреби запиту суспільства до органів місцевого самоврядування, там Держпродспоживслужби чи поліції, щодо якраз порушень в громадському транспорті і таких обмежень. Викликів про порушення норм карантинних таких майже немає. А по закладах харчування, можливо, є якісь виклики стосовно масочного режиму? От ми знаємо, і наша телекомпанія, зокрема, да, от постраждала журналістка, яка знімала репортаж про те, що от буквально через дорогу магазин знаходиться без масок, і, власне, напала власниця. Ну, дивіться, так. Є, що стосується громадських місць, саме громадських споруд, громадських закладів, то вони мають дотримуватися масочного режиму. От. Але щодо обмежень роботи, їх теж вже всі обмеження зняті, вони мають працювати згідно свого графіку. Ну і, скажімо так, щодо масових клубів чи якихось інших розважальних закладів, обмеження також залишилося. Це є одна особа на 5 квадратних метрів з дистанцією 1,5 метри. Ну, очевидно, якщо там прийшов чоловік з дружиною чи хлопець з дівчиною, вони стоять разом, то там дистанції там і немає потреби в тих дистанціях. Але загально між людьми плюс-мінус така дистанція повинна бути. Чи будуть працювати групи, поки що зараз не готові сказати, тому що ми перед виборами стараємося дати особовому складу хоча б там тиждень-два відпустки, тому що зараз ми вже плавно переходимо в виборчий процес, і вже там буде не до відпусток, ми нікого відпускати, очевидно, не будемо, тому що весь особовий склад буде переведений на посилений режим несення служби. Тому я би, скажімо так, до кінця літа щодо рейдів ну, не застосовував такий механізм. Немає такого бажання. Я би дав більше все-таки поліцейським трошечки відпочити і більше зайнятися профілактикою кримінальних злочинів, тому що вони є, і грабежі, з якими треба боротися, і крадіжки, і шахрайство. І я думаю, що ми якраз до кінця літа більше зробимо акцент саме на кримінальну складову. Так, пане Володимире, дещо до іншої теми хочу перейти. От останніми днями, останніми тижнями у суспільстві досить такий широкий резонанс. Викликали події, пов'язані в кавичках, в лапках з діяльністю терористів. Це і Луцьк, це і Полтава, це і Київ от буквально днями. Чи проводить поліція Дніпра, Дніпропетровської області, зокрема, ви все-таки до Дніпропетровської області, заступник начальника головного управління, з попередження подібних випадків. Адже ми пам'ятаємо, у нас була така ситуація у 2012 році, трагічно, 31 постраждали. От яку роботу в цьому плані ви проводите?
Ну, що стосується тероризму, то трошечки стаття Служби безпеки України і задача профілактики тероризму – це саме Служба безпеки України. Поліція, ми проводимо спільні навчання зі Службою безпеки. Буквально минулого місяця такі навчання були. Цього місяця такі навчання будуть, плануються. Тому ми приймаємо участь і разом відпрацьовуємо певні, скажімо, моделі поведінки і певні сценарії. Виключно поліція, тільки охорона публічного порядку. Звичайно, проводимо інформування поліцейських, проводимо, скажімо, роз'яснювальну роботу щодо поверхневих перевірок, підозрілих осіб, підозрілих сумок. Ці речі, на цих речах наголошуємо, ну, але якийсь посилений режим в нашій Східній Україні ми не вводили. Ми знаємо, що в Західній Україні вводили посилений режим, оскільки, ну, поки що не бажали, за потребу. Ну, до речі, оці телефонні терористи – це кримінальна відповідальність, так? Обов'язково, і фактично зараз останнім часом ті телефонні терористи, які телефонують, вони всі знаходяться, і останній випадок, там двоє неповнолітніх хлопчиків вирішили пожартувати і замінували. 14-15 років. Так, то, звичайно, це все вичисляється і притягують. Ну, там батьки відповідають. Абсолютно правильно. Угу. Так, пане Володимире, от ще інші резонансні події були цього року, да? Це Кагарлик, це перестрілка в Броварах, і, в принципі, це так, ну, скажімо, відверто негативно впливає на імідж поліції, да? І України, і того регіону, де це відбувається. От у своїй повсякденній роботі, чи відчуваєте ви якийсь негатив у зв'язку з такими подіями, які, ну, негативно відображаються саме на іміджі правоохоронців? Люба негативна, скажімо так, якась статистика чи якась поведінка поліцейського в будь-якому куточку України, вона однозначно відображається на рівні довіри на всіх поліцейських. Тому, в першу чергу, ми проводимо профілактичну роботу з місцевим поліцейським, пояснюємо, що таке правильно, що таке неправильно, роз'яснюємо, що, як повинен себе поводити поліцейський. І в нас є думка і ідея цього року запровадити третій етап такої так званої програми Custody Records. У нас вже запроваджено два етапи. І це програма, яка дозволяє запобігти катуванню затриманих. От. Нам потрібно зараз вже запустити третій етап, а саме в відділках поліції, створити камери для затриманих, кімнати слідчих дій, кімнати зустрічі з адвокатом. І таким чином зробити замкнутий цикл, при якому би поліцейський патрульний, який затримує особу, знімаючи це все на бодікамеру, передає його відділку поліції, який фактично все також фіксується на відеокамеру і записом на сервер. А далі переміщення в конвойну автомобілів, які також обладнані такими камерами, поміщення в ізолятор тимчасового тримання, які також обладнані відеокамерами. Відповідні навіть є інспектора з дотримання прав людини і прав затриманих безпосередньо в ізоляторі тимчасового тримання. І ми фактично будемо бачити весь шлях переміщення особи від затримання до поміщення його в слідчий ізолятор. Тому моменти катування фактично вони фізично будуть неможливі, тому що весь шлях буде документуватися. Звичайно, на це потрібні кошти, але у нас вже така програма стоїть. Безпосередньо в ізоляторі тимчасового тримання в Дніпрі. В нас відкритий навчальний центр по підготовці саме інспекторів з дотримання прав затриманих. І фактично ми в тому самому навчальному центрі зможемо пояснювати, скажімо, правила поведінки для поліцейських і слідкувати за ними. І також у нас введений в штат така посадова особа, це є представник апарату голови Національної поліції, це уповноважений з дотримання прав людини. У нас уповноважений працює досить активно, фактично кожен день відвідує відділення поліції. Поліцейські знають про існування такої посади і такої працівниці, вона у нас дівчина. І повірте, вона слідкує за тим, щоб саме в відділках поліції, саме поліцейські не застосовували тортури. На жаль, є в нас факти в нашій області цього року зафіксовані там в Жовтих Водах, але надіємося, що таких фактів, ну, є і в Дніпрі питання щодо там громадянина Туреччини,
законності його чи затримання. Поліцейські кажуть, що не затримували. Ну, ми зараз проводимо службове розслідування. Але хочу наголосити, що всі факти ми і самі виявляємо. І при виявленні таких фактів ми віддаємо в відповідні органи, направляємо такі матеріали, а саме БДР, ДБР. І не приховуємо, і притягуємо до відповідальності. Пане Володимире, буквально 2-3 хвилини у нас лишається. Ви згадали місцеві вибори, які відбудуться у жовтні цього року. Як поліція до них готується? Чи співпрацюєте ви, чи спілкуєтесь з кандидатами, з потенційним на посаду міського голови, скажімо, якщо це Дніпро, або якісь такі інші районні центри, з політичними партіями? Як проводите роботу? Ну, оскільки виборчий процес ще не стартував, і фізично ще кандидати не зареєстровані, тому ми так, теоретично можемо розуміти, хто може бути кандидатом. Звичайно, ми з політичними силами, тими, які зараз проявляють активність, співпрацюємо, ми спілкуємося, ми працюємо. Але перш за все, ми зараз самі хочемо розібратися в новому виборному законодавстві, тому що вони є суттєві зміни. Кажу відверто, самим досить важко, тому ми прибігли до сторонньої допомоги, звернулися до громадської організації «Опора». Маємо на них дуже велику надію, вони нам завжди допомагали, завжди нас вчили. І цього разу пообіцяли, зараз вони готують матеріали, і ми в серпні місяці пройдемо навчання, всі поліцейські пройдуть навчання, десь з допомогою опори, десь з допомогою поліцейських, які вже пройшли навчання. Однозначно всім зробимо пам'ятки поліцейським, у всіх будуть пам'ятки саме по нюансах нового законодавства. І на середину вересня ми будемо вже абсолютно готові до виборів, а на початок вересня до старту передвиборної, скажімо так, до передвиборного старту ми точно будемо готові. Пане Володимире, останнє питання. От ми бачимо, що вже досить багато у нас по місту політичної реклами. Зокрема, деякі білборди пошкоджуються. Це фарба, це там, я не знаю, згравання. От незалежно від змісту, від того, що там є, за це передбачена якась відповідальність? Розумію, поки не стартував ще виборчий процес, тому це не може вважатися політичною агітацією і порушенням виборчих прав. Тому це поки що ми можемо як пошкодження майна кваліфікувати, а в основному це кваліфікуємо як хуліганство. Звичайно, ми це реєструємо, ми це розслідуємо і винних осіб будемо притягувати до відповідальності. А поки що, я так розумію, але як виборчі процеси, ну чому, все встановлено, вони самі себе встановлюють, документують. Ну да, на там, Фейсбуці там ніяких матеріалів. Проблем нема щодо встановлення, тільки питання відповідальності, там, як правило, штраф. Штраф, да? А великий – ні? Чесно, зараз не скажу. Не скажете. Ну, будемо сподіватися, що все у нас буде добре і виборча кампанія пройде спокійно. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступником начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Володимиром Погонісом. На все добре.